Яка інформаційна кампанія? Про що ми говоримо? Відсутня. Давайте, так, відсутні. Це що будемо розповідати зараз в школі? Що в нас, вибачайте, немає жодної лікарні, в якій немає умов приймати таких людей. Давайте це ми будемо розповідати. Чи завдання влади? Перше, якщо люди вийшли на вулицю, винна влада. Крапочка. Не люди винні, влада винна. Друге, влада винна в тому, що вона місяць часу не виділила жодної копійки для закупівлі, для переобладнання, для встановлення. Приходимо, беремо телефон, набираємо керівника головного лікаря інфекційної лікарні міста Львова, Львівської області, одної з найкращих лікарень. Питаємося, ви за місяць часу маєте достатніх препаратів, починаючи від спецношів, закінчуючи спецреспіраторами і спецхалатами, або спецможливостями певних наметів, там, де людей цим коронавірусом їх перебування? Ні, не маємо. То яка комунікація? Що будемо людям розказувати? Влада буде розказувати. Влада зобов'язана діяти, взяти гроші, закупити, не в себе купити, немає в себе, за кордоном купити. Хворіють її діти. І доповісти суспільству, ми зробили все, що ми можемо. Оце має влада зробити. А не роздавати листівочки, мийте руки. Це вторинне, це вже наслідок того. Перше, що влада мала зробити, оце мала зробити, гроші і купити, закупити і всіх повідомити. Ми зробили все для того, щоб, не переживайте, гроші виділені, закуплені всі препарати, які є для потреби, це мала зробити відповідна вертикаль виконавчої гілки влади. Вона цього не зробила, вона закрила рот. Що треба робити? Люди не знають, що відповідно люди виходять на вулицю. Ми переживаємо. В Винниківській лікарні один душ. Душова кабінка за свої гроші лікарі зробили. Як розміщати там? Це людей, щоб перелякати? От і які комунікацію з ними робити? От для цього влада і є. Ми їй гроші платимо, щоб вона за наші гроші нас захищала. І тому звинувачувати людей, що люди вийшли на вулицю, а як вони інакше мали реагувати? Вони не знають, що станеться завтра.